пісні та національні танці у виконанні юних вихованців. Саме так відбулося нагородження переможців відкритої виставки конкурсу «Стрітинська мозаїка 2019». Зобразотворчого мистецтва серед школярів Івано-Франківська та вихованців дитячого палацу міста Баємари, Румунія. Сама ідея цієї виставки виникла ще у 1999 році. І згодом почали долучатись до міжнародної співпраці з Румунією. Виставка, яка переросла у нас із цілого проєкту, в який включені були не тільки вихованці нашого закладу зобразотворчого та декоративного житкового мистецтва, а доєдналися і музичний напрям, хореографічний напрям, журналістика, театралізація. На одну іменну виставку конкурс було подано більше 140 робіт учнів перших 11 класів з 20 шкіл Івано-Франківська. У таких тематичних номінаціях, як живопис, графіка та колаж. Анастасія не була проти взяти участь у такому заході, адже це цікаво – знати, на якому рівні ти вмієш малювати. А натхненням для неї стало її дитинство. Я полюбляю іноді дивитися радянські мультфільми. І, в принципі, я думаю, більше не треба слів, тому що, ну, так прийшло, побачила якийсь пейзаж, і так прийшло само до голови. Також нещодавно вихованці Центру дитячої творчості взяли участь у міжнародному україно-румунському конкурсі національного проєкту «Зимова мрія» у місті Баямари, де було представлено 13 робіт на зимову тематику. Тиждень назад чи два була українська делегація в Румунії, теж з таким напрямком співпраці. Наскільки мені відомо, українські учні чи діти, значить, з похвалою, значить, були оцінені їхні роботи, там перші і другі місця. Усі учасники заходу «Стрітинська мозаїка» отримали грамоти та дипломи, а для гостей з Румунії планують привезти екскурсії Івано-Франківськом та розважальні заходи. Крім того, сторони планують детальне обговорення подальшої співпраці.